Мешканка села Чернечина Людмила заради того, щоб випрати білизну, нагодувати тварин та просто помитися, воду добуває з неба, збирає дощову. Її колодязь порожнів ще 2007-го. Вода привозна, з лісу возим, з річки возим, від киля можем, від киля й возим. Дощ іде, збираємо, щоб постарати, щоб курей напоїть. Корову-годувальницю Людмила продала. Каже, гірко дивитися, як тварина мучиться. Проте залишилося теля, курки, ціла купа щенят та кошенят. Аби як господарка напуває худобу та скаржиться. Від такої води тварини постійно хворіють. За що скотини ми виживали раніше. Зараз корови спродуємо, тому що боліють, вода не годиться ні для пиття, птиця боліє, все боліє. А це Валентина Гаврилюк. Родина у неї велика. Тих крапель води, що вони витягають з майже сухого колодязя, не вистачає. Чає навіть на умивання зранку. В місцевих водоймах, каже жінка, набирати воду чи купатися небезпечно. Це розсадник бактерій та бацил. Як дощ піде у калюжах, ото таку воду брали. Купатися у водойомах, там сама мульока. Ну, в общем, не живемо, а мучимось. Раніше, згадують жителі, вода була як джерельна. Тепер тут все змінилося. Запах болота чутний навіть у дворах. Навкруги 840 гектарів одного лише очерету. Винуватцем ситуації місцеві називають канал Дніпро-Донбас, що його побудували у 70-х. Він відгородив звивисті орільські русла від місцевих водоймщ, тим самим залишивши без проточної води лимани, ставки і озера району. Тільки наступають жаркі місяці, навіть і жаби не живуть на болоті, тому що вода починається, проходить реакція, починає вода і колір, і запах. Вона стоїть, вона не промивається. Згідно з результатами експертизи санпідінстанції, вода тут мертва. Риби більше нема, птахів теж. За останні кілька років водойми стали меншими вдвічі. На цьому місці раніше мешкали люди. Коли вода почала зникати, місцеві стали залишати рідне село. За останні 5 років населення Чернечини скоротилося на третину. Аби припинити міграцію до великої води і відновити гідробаланс цього водоймища, потрібно повз старий радянський канал в 2 місцях пустити воду з Орілі через дюкери, труби, що пройдуть під каналом. Ціна питання – 7 мільйонів гривень. Їх виділять з держбюджету лише за наявності проєкту. Його ствердили в управлінні екології, але не оплатили. На екологію виділені біля 300 тисяч. Екологія сформувалась на 2 організації – на департамент екології і на промисленість. І гроші залишились в промисленості. Екологія їх не увиділа. І я розумію так, що сьогодні проєкт зроблений, а гроші в казначействі зависли. Їх вже знайшли. Но проплати самої нету. Попри відчайдушні намагання сільського керівництва поліпшити життя селян, а це асфальтовані дороги, зовнішні камери спостереження, комп'ютерний клас у школі і відновлений місцевий клуб, утримати молодь у Чернеччині не вдається. Адже в засушливих умовах можуть існувати тільки кактуси. Та навіть вони іноді потребують води. Анна Вернігорова, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.